Новий керівник інфекційної, виконувачем обов'язків генерального директора КНП «Коломийська інфекційна лікарня» призначено Ігоря Білоскурського. Таке рішення прийняла місцева влада. Досі медик очолював Коломийський дерматовенерологічний диспансер. Про плани на новій посаді Ігор Білоскурський розповів нам. Ігор Білоскурський 25 років очолював Коломийський дерматовенерологічний диспансер, зібрав у цьому закладі кваліфікований медичний персонал, який надавав допомогу сотням пацієнтів. Але у зв'язку з реформою медицини установу закрили. Опісля лікарів запропонували очолити ще один важливий об'єкт охорони здоров'я – Коломийську інфекційну лікарню. Планів, як і роботи у нового керівника, дуже багато. Мене призначила сесія Коломийської міської ради. З ініціативи керівництва міста сесії, це колективне рішення. Вона на сьогоднішній час потребує там перетворення згідно вимог НСЗУ нових для того, щоб вона мала там шанс і можливість для подальшого функціонування повноцінного. Багато зроблено в цій лікарні відповідно до вимог НСЗУ для того, щоб лікарня могла приймати хворих з ковідом, так, і інших хворих з повітряно-капельними, кишковими інфекціями, але також потребує багато ще там доопрацювання. Ігор Білоскурський планує збільшити кількість обладнання та покращити надання медичної допомоги, лабораторної діагностики та й загалом розширити сферу послуг, які наразі надає Коломийська інфекційна лікарня своїм пацієнтам. Треба забезпечити круглодобове функціонування лікарського поста, тобто щоб хворі мали можливість отримати круглодобову допомогу. Треба забезпечити функціонування палати інтенсивної терапії, де хворі будуть отримувати невідкладну допомогу, таку реанімаційну свого роду. Ну, решту розвиватись, працювати, комп'ютеризувати треба, треба розвести інтернет, треба комп'ютери, треба принтери, все, що з цим зв'язано для роботи, тому що в сьогоднішніх умовах фактично без цього не буде нічого. А ще у приміщенні інфекційної лікарні Ігор Білоскурський планує надавати стаціонарну допомогу ще й хворим на дерматовенерологічні захворювання. Наразі у лікарні є 60 ліжок, 10 будуть для дерматовенерологічних пацієнтів. Потреба в цьому є, і фахівці також, каже Ігор Білоскурський. І інфекційна, і дерматологічна служба, значить, може бути надання стаціонарної допомоги, коли будуть виконані вимоги НСЗУ. Для того, щоб там була палата інтенсивної терапії, ну і все решта, що з цим зв'язано. Так? Значить, коли ми виконуємо ці вимоги, ми будемо мати можливість зареєструвати терапевтичний пакет, в який входить і дерматологічні ліжка, так, стаціонарна допомога дерматологічна. Я планую відкрити тут 10 ліжок дерматологічних, для того, щоб мешканці Коломиї, міста, все-таки була спеціалізована служба, а зараз виходить, що пацієнт, який там має важкі форми наших дерматологічних захворювань, мусить їхати у Франківськ лягати. А в Франківську зараз, наскільки я знаю, ще планується ще відкриття стаціонару, але з ковідом вони ще якось так з насторогою відносяться до того і ще не відкривають. Тобто людина має мати можливість отримати спеціалізовану допомогу тут. Тим більше є лікарі, спеціалісти, які, напевно, згодяться працювати, я так думаю. Дозвіл на створення КНП «Коломийська інфекційна лікарня» дала місцева влада. Тому й частину витрат вона бере на себе, зокрема мова про енергоносії, розповідає Ігор Білоскурський. Решту – за Національною службою здоров'я України. Решту ми будемо старатись зробити все можливе і неможливе для того, щоб ми законтрактувалися в НСЗУ, для того, щоб ми отримували, бо інакшого шляху фінансування, крім як через НСЗУ, немає. Значить, ми будемо старатись законтрактуватись на терапевтичний пакет, але, на жаль, на сьогодні день терапевтичний пакет закритий був з 1 квітня для всіх закладів. Тобто всі заклади, які встигли перетворитись в КНП до 1 квітня, так, вони законтрактувались на якийсь терапевтичний той пакет. Зараз можливий варіант контрактування на ковідний пакет. Там є три пакети з 29 по 31. Ми будемо пробувати зареєструватись на 31, або якщо не вийде, може і на 29 там пакет. Як нам вдасться, час покаже, але будемо старатися зробити все можливе, щоб зареєструватися. Але для того часу, щоб ми мали шанс зареєструватися, нам треба зробити там, завести інформаційну систему медичну сюди, комп'ютеризувати заклад. Багато речей таких ще є. Нагадаємо, досі незмінним керівником Коломийської інфекційної лікарні був Володимир Кифорук. За його очільництва цей медичний заклад оновився. Сюди вкладено багато матеріальних ресурсів. Роботу попередника планує продовжити Ігор Білоскурський. Каже, дуже хоче, щоб цей заклад вийшов на міжнародний рівень і надавав пацієнтам якісну, кваліфіковану допомогу.